Тут все всередині, і ще як 20 років тому, як бабуся померла, от практично там нічого не мінялося, от хата стояла от в такому стані. На місці горщики і картини. По центру справжня піч. Піч повністю робоча, бабуся в ній готувала їсти. Це Назар Лавріненко, він народився в Вівківцях. Я пам'ятаю, що було 700 приблизно душ. Це роки мого дитинства, тут ще на кожному кутку були череди коров, тут ще кипіло життя, пісні співали. А тепер один із півсотні людей, хто тут залишився. Це при тому, що село площею від хати до хати таке, як Черкаси. Є цілі кутки по 20, по 30 дворів, де всі хати покинуті. Деякі з них якось це подвір'я пан Назар купив кілька років тому. Тепер його готовий віддати переселенцям за спасибі. Хто потребує жити, десь перезимувати, зараз це актуально, тому що в містах енергетичні проблеми. Натомість у Вівківцях цих проблем не буде. Вода в криниці завжди є. М'яка, смачна водичка. Так. Дрова теж. Є можливість заготовити, є можливість купити дрова. Можливість їй зігріти таку домівку. Все, вже тепло зараз піде. Ось тут колись був дитячий садочок, пізніше дім молитви. А тепер можуть прихистити переселенців, каже пан Назар. Ось ліжка, плита, лежанка, дрова лежать. Розтопляйте і хоч зараз вже жити можна прямо зараз. Із меблів всередині лише найголовніше – її санвузол. Для решти потрібно буде докласти зусиль. Хотілося, щоб тут були люди, які хочуть жити в селі, які вміють жити в селі, які бажають жити в селі. Тому що тут є своя специфіка. Тут містянам, ті, що звикли до квартир, виросли вже в квартирах, робити нема чого. Бо щодня люди телефонують та цікавляться житлом. А ви де знаходитесь? Київська область. Зрозуміло. Мої інтереси, щоб тут жили люди, щоб хати не стояли пустими. Можливо, хтось залишиться тут на постійно. Як Юрій Кропив'яний говорить, переїхав сюди з міста і самотужки все привів до ладу, викосив траву, вирубав хащі. У мене 5 собак, наприклад, зараз тут, чистокровних. Там держать війна з 5-го етажа на підвал бігати кожну ночі, там днем. Нема смисла, не думаю. В такому заміському житті, каже, є свої привілеї. Ліс є, гриби є, все є. Ну тут труд, треба працювати. Якщо будеш працювати, все буде, в принципі. Тричі на тиждень до Івківець привозять продавати продукти. Звичайний асортимент, не виплакують, але може бути хліб, ковбаси. Серед переваг називає Назар чисте повітря, краєвиди та сусідство з ось таким зоопарком. До рук не йде, а доброго хоче. Тетяна Рева, Олег Куреш. Новини на Суспільному. Черкащина.